вам хочу сказати, що насправді ця вистава підтримана нашими багаторічними партнерами. Це посольство Італійської Республіки в Україні, Італійський інститут культури в Києві, які протягом багатьох років підтримують ті нові постановки, ті нові прем'єри, які створює Національна опера України. Добре відомо, що саме Італія є батьківщиною оперного мистецтва, тому немає нічого дивного в тому, що саме Італія допомагає нам у створенні цих постановок, цих міжнародних проєктів, які ми здійснюємо на нашій сцені. Але я хочу сказати, що великою є підтримка саме італійських компаній, італійських брендів, які працюють в Україні. Тому ми цілком можемо говорити про спільність цього проєкту і про те, що він підтриманий не тільки італійською, і українською стороною. Крім того, ви бачите, що на сцені повністю український склад виконавців, тут немає запрошених солістів, тут немає якихось іноземних запчастин, так би мовити. Все створено в Україні, все створено українськими талантами, тому нам є чим пишатися. І я хочу сказати, що ця робота для кожного, хто в ній бере участь, є етапною, адже велична музика Джакомо Пучині, якою ми маємо можливість насолоджуватися, не тільки слухаючи, а й творячи її, це та велич світового масштабу, яка є частиною культури будь-якої країни, де ця музика звучить. Я думаю, що ця музика належить не Італії, вона належить світу. Тому я з величезною приємністю можу сьогодні говорити про те, що в Україні створено саме міжнародний проєкт високого художнього гатунку, високих художніх якостей. Якщо навіть опери не йде рік або два, то це вже так в лапках подія, тому що фактично це треба все робити від початку. В даному випадку ми не згадували, коли вона була. Ми не розраховували на те, що хтось щось пам'ятає і так далі. По-перше, всі виконавці головних ролей всі нові. Тому фактично ми починали з нуля постановку. І це не відновлення, це абсолютно нова постановка і нове бачення цієї опери. І цим була і цікава ця постановка. Це нас і захоплювало, тому що ми все робили вперше. Це величезна заслуга головного художника театру, сценографа Марії Левицької, яка, готуючись до цієї вистави, спеціально їздила в Італію, їздила в Рим, була в Сант'Анджело, була в церкві Сант'Андреа делла Валле, дуже ретельно вивчала все те, що пов'язано з цією історією. Найскладніше, мабуть, рік тому ми випускали прем'єру Набука. І Набука десь і колись там було щось там, та-та-та-та. А Тоска – це конкретно день битва при Маренго. І баста, кузі. Таким чином, я почала з того, що відкрила всі Тоски, які може бути. Я дуже це люблю. І побачила найдивнішого Скарпіо в моєму житті. І закохалася. Руджеро Раймонді. Є два фільми чудові. І, мабуть, з квітня місяця по вересень
Я дивилася, слухала, слухала, дивилася, і не дивитися не могла. І я вирішила, що я маю поїхати в Рим. Я маю побачити Андреа Делла Валле. Я маю поспілкуватися з генеральним секретарем ордена театінців, які тримають зараз Делла Валле, щоб зрозуміти, які костюми має бути в їх священники. Ми ж православні, таким чином у нас на підкорці зовсім інша мелодика, інші костюми, інша форма, що таке Корпус Крісті, хто йде, як вони одягнуті, що там, чи це в церкві, чи поза церквою, іде капелла Тоски в Андреа Делла Валле. Таким чином я почала згадувати свою погану італійську мову, дуже нервувала, і потім вирушила в подорож до Рима. І зустрілася в церкві, і навіть спробувала відвідати нині Амбасада ді Франча, але це Палаццо Фернезе, і навіть купили екскурсію. Але, на жаль, за кілька днів до того були якісь акції у Франції, і нас впустили, ми так пройшли одну-дві зали, і кажу, а ця двері відкривається? І зараз, каже, мадам, questo è privato, scusi. Я так не побачила ту кімнату. І потім ясно, що і Кастелло Сан-Анджело, і там знайшлися люди, які мене проводили не просто як екскурсантку, але цього достатньо. І я бачила там, де сидів Бенвенуто Челліні, де інші в'язні. Таким чином я приїхала, сіла і схватилася за голову. Як це то зібрати докупи? Це зовсім різні сцени, як їх узгодити або не треба їх узгоджувати. І як цей простір для колосального хору Тадеума зробити. Це остання крапка в підготовці. Коли ми вже на генеральних репетиціях бачимо, як це все оформлено, це не просто надихає, воно завершує нібито цей цикл підготовки опери до прем'єри. Завжди дуже цікава реакція музикантів, які знаходяться в оркестровій ямі. Їм дуже цікаво подивитися. Я іноді навіть зупиняю оркестр, кажу, будь ласка, подивіться, щоб ми могли спокійно працювати. Оскільки це дуже цікавий, дуже такий емоційний момент, коли всі учасники постановки можуть побачити, не тільки почути, але й побачити все, що відбувається на сцені. Вони бачать костюми, вони бачать оформлення, вони розуміють ідею художника, який втілює бажання Пучині. Це дуже цікавий момент. Стрес кожну хвилину, кожну секунду. Воно весь час не сходиться. Воно ж не сходиться, ти його складаєш. Воно ж саме не сходиться. Колись був інший директор, там вже багато років тому, і я дуже нервувала, випускали балет «Спляща красуня», він
йде зараз ще. Він каже, бачите, ви нервували, як гарно на сцені. Я кажу, ви знаєте, я нервувала одільно, а гарно на сцені одільно. Кожна хвилина, кожна секунда. Я казала, що важко йшла монтіровка, дуже важко. Спитайте в театрі, у чергового, я в них найлюбіміша. Я. З 10 до останнього метро. Це ж не тільки я, це і мій асистент Станіслав Петровський, і всі, хто має до цього відношення. І цеха, які шиють костюми, виходимо десь на пів на 11 вечора. Ну, я знаю, для чого я роблю, а от для чого вони роблять. І душу свою віддають. І якби в мене був зараз шляпа або кашкет, я б його зняла перед нашими цехами. Ми вже 30 років майже всі. Я з Петровським 25 років в одній кімнаті, виявляєте? Кажуть, в мене плохий характер. Ха. Ми якось дійшли до кінця. Хочу згадати мого великого друга, пана Болоні, Франко Болоні, який мені допоміг з Римом, з зустрічами, з мовою. А потім мені, так я розумію, і театру дав гроші. Ну, знайшов, ясно, не дав, а знайшов якісь спонсорів. Дякуючи цьому я не мала ні в чому проблем. І як би хотілося, якось воно так і сталося. Я так само багато працював над тим, щоб на нашій сцені були живі герої, живі переживання, щоб на нашій сцені була не тільки оперна вистава, щоб вона була справді драматичною. Адже ви знаєте, що партія Тоски написана за аналогією, і, власне, першим джерелом до цього є п'єса «Сарду» Флорія Тоска, яка була написана спеціально для Сари Бернард. Тому ця партія вимагає від виконавиці, від постановника не тільки видатної виконавської вокальної майстерності, але ще й унікального акторського таланту, акторського обдарування. Для диригента партитура – це закон. І тому якісь зміни, якщо він не відбувається, то повинна бути дуже серйозна аргументація. Звичайно, бувають такі речі, коли в операх або відбуваються якісь купюри, або якісь зміни в партитурах. В постановці опери Тоски жодних змін нема. І все, що написав Пучині, його геніальна партитура, геніальна опера, вона була втілена в цій постановці. Надзвичайно виразна партія оркестру, я маю на увазі, оркестр, який є в цій опері, надзвичайно виразний, надзвичайно такий благодатний матеріал для оркестру, надзвичайно цікавий. Він спонукає музикантів музикуватись таку з повною віддачею. І це в цьому є, мабуть, особливість цього композитора. Така надзвичайна виразність партитури. Важкувата йшла вистава, дійсно. Ви знаєте, навіть я скажу гірше. Дуже важко, і дуже важко йшов монтаж. Я навіть цього не чекала. Для мене це було так. Але дякуючи Богу, думаю, що ми отримали всі
від генерального секретаря благословіння, не тільки я, а всі, хто був причетний до вистави, і художники-декоратори, і художники, і майстри, які створювали костюми, і гадаю, що і співаки, і дякуючи Анатолію Анатолійовичу Солов'яненку, бо він дуже, дуже гарна людина, і гарний режисер, і мені з ним працювати цікаво і комфортно. Сьогодні ми маємо щастя і можливість насолоджуватися роботою великої співачки Людмили Монастирської, яка визнана всім світом. Ми маємо, яка є нашою штатною солісткою, вона солістка Національної опери України, і скрізь, де б вона не співала, вона є українською співачкою. Крім цього, ми маємо двох ще прекрасних виконавців цієї партії, Оксану Крамареву і Вікторію Ченську, які так само співають з нею разом головну партію. Перш за все, мені здається, образ – це музичний матеріал, те, що закладено в музиці. Ну, вона в першій дії, вона така лірична, більш лірична, така закохана у свого Маріо. І така спокійніша, скажімо, перша. Але там же вже є другий вихід в першій дії, де Тоска заходить до церкви. І Скарпія її бачить перший раз, і от він через те, що вона йому дуже подобається як жінка, він хоче викликати в неї ревність, начебто Каварадосі їй невірний. Він підкидає їй віяло графині Атаванті, яка його забула в цій церкві. І ось Флорія Тоска і знову ж таки вірить у це, як більшість довірливих жінок, і потім вже вона трошки інша. От у цьому саме дуеті, там не дует, а такий невеличкий діалог зі Скарпія, вона вже трошки інша, і вона вже тут інші емоції. А потім друга дія – це вже кабінет Скарпія, де Тоска приходить і бачить тут Маріо, зустрічає свого Маріо в кабінеті Скарпія, і вона не розуміє, що тут відбувається. І Скарпія, ось він такий підступний собі, хоче випитати в неї, де ж таки заховався Чезаре Анджелотті, політична персона. От. І так підступно до цього підходить, і паралельно він вчиняє тортури для Маріо. І Тоска от чує ці крики, її не витримує і розказує цей секрет, що він у саду, в колодязі заховався. Дуже закохана, вона дуже любить свого Маріо, і щоб припинити оці тортури, вона йде на те, щоб розказати цей секрет. Тобто вона не розуміє дійсно, наскільки це важливо було його не розказувати.
Скарпі, який хоче її звабити. Це чоловік їй не цікавий. І так, я ж кажу, традиційна трактовка, коли вона от від нього відбивається. І вона не хоче, вона там говорить, що як ти до мене доторкнешся, то я зараз викинусь в вікно, стрибну в вікно і так далі. А він говорить, ну якщо ти це зробиш, але Маріо перед цим уже повели його слуги, тобто Маріо вже немає тут, в цьому кабінеті. І що Маріо, ти його втратиш, якщо ти зараз щось таке вчиниш. Я не буду переказувати ці події, що там відбувається, це треба йти і дивитися виставу, але Тоска різна, в кожній дії вона різна, але вона як просто така любляча жінка, я вважаю. І як кожна, мабуть, закохана жінка, закохана людина, вона ж ради своєї любимої людини, вона ж готова на багато чого, на такі жертовні всякі вчинки. І якщо людина закохана, так сказати, 100%, то вона не уявляє собі життя без цієї рідної людини своєї. Так? І ось так і трапилося в кінці опери, що Маріо розстріляли бойовими, скажімо так, патронами. Але ж Тоска думала, що це буде холостий розстріл. І не чекаючи того, що Маріо загине, вона кидається зі стіни замку Сант'Анджело. Минулого року в замку Сант'Анджело дуже небідна людина відсвяткувала своє 50-річчя. Мене запросили туди просто як гостю і як співачку. І я співала там третю дію Тоски в цьому самому історичному місці. Це були такі відчуття дуже просто, якби, такі, які запам'ятовуються на все життя, знаєте. Співати от там, де це все відбувалося. Такі відчуття особливі. Так що стосовно характеру, так, це така справжня жінка, справжня така дуже жіночна роль. Така, дуже багато про неї мріють всі співачки, всі сопрано, я в цьому впевнена, мріють, щоб в їхньому репертуарі була ця роль. Тому що вона включає в себе весь спектр почуттів, дійсно. І саме їх треба передати в музиці і в голосі. Щоб публіка, як я люблю це повторювати, не залишилась байдужою. Вийшла з залу і щось собі там і переосмислила, і щось відчула. І так далі. Ну, звичайно, є. Різниця завжди є, коли є інші виконавці. Різниця завжди є, коли є навіть інші виконавці в оркестрі. Вони тут теж змінюються. Звичайно, і різниця є, коли є інші диригенти і так далі. В цьому аспекті і цікавість того, і я не знаю, як правильно сказати, в тому і є особливість живої музики, те, що і інший виконавець, і це вже трошечки інше звучання, трошечки інший образ. Звичайно, тих співаків, які ви сьогодні почуєте, це найкращі наші солісти. І всі працювали однаково над тим чи іним образом в цій опері. Але індивідуальність кожного, вона все рівно виявляється і проявляється на сцені. Це безумовно. До прем'єри нічого не буває, поки завіса не опуститься.
там з небом дуже важко. До останньої секунди. Творча робота не мука. Мука, коли тебе люди, які цього не розуміють, то вчуть. Оце мука. А творча робота – це не мука, це задоволення. Ми так інколи сміємось, коли 4-5 років цей костюм збираємо, і шутки-прибаутки, і радіємо разом, а я сюди, а ти туди, а я сюди, а туди. Ну, це щастя. Це щастя. Працювати в цьому театрі – щастя. Працювати над Тоскою – щастя. Працювати над Набукою – щастя. Це щастя. Я не знаю, чи можна це сформулювати як задоволення. Це творчий процес. І він дуже цікавий, по-перше, тим, що міняються виконавці. Вони змінюються, значить, вже трошечки опера виглядає трошки по-іншому. Це дійсно неповторний процес, тому що зафіксувати те, що відбувається, скажімо, на прем'єрі і потім на 10-ту виставу, не можна. Добре, коли якість, коли захоплення цим матеріалом, він іде нагору. Коли з кожною виставою відчуття такого стресу, який відбувається іноді на прем'єрах, він відходить, люди відчувають себе дуже спокійно, вони починають навіть іноді трошки імпровізувати. Це є задоволення. Але сказати, що ти відчуваєш весь час яке задоволення, диригуючи прем'єру, не можна. Ти намагаєшся втілити те, над чим працювали при постановці. Це так. Я просто в захваті. Тому що, по-перше, це костюми. Тобто Марія Сергіївна Левицька, я просто величезне дякую хочу сказати їй, що вона зробила костюми так, що ми маємо змогу в них себе відчувати справжніми королевами. Тобто думати тільки про музичний матеріал. Тобто костюм тобі, як кажуть, як актрисі, допомагає. Я дуже щаслива з того, що я маю нагоду взагалі співати цю роль на своїй рідній сцені. Оце для мене головне. Я думаю, не тільки для мене, для всіх солістів, які брали участь. І беруть участь, і це ми дуже сподіваємося, що цей спектакль він залишиться в репертуарі, і публіка матиме змогу просто ходити і слухати цю геніальну музику. Оце головне. На цю мету ми працюємо всі. І щоб це був якісний продукт. Стосовно, я ж кажу, сценографії, костюмів і режисерської трактовки, я дуже задоволена і просто відчула задоволення, як кажуть, творче задоволення просто від цієї роботи. Оце важливо для співака. Thank you.
завжди, навіть у таких країнах, наприклад, як та сама Німеччина, от я часто привожу це якби до прикладу, не тому, що грошей немає, не тому ці постановки не такі цікаві, а просто, ну, це не так талановито зроблено. Просто не такі талановиті, якби були режисери і сценографи. От і все. В цьому, мені здається, в цьому саме причина. Ну, це просто щастя мати в репертуарі от настільки красивий спектакль, як Тоска зараз. Так що я просто всім, як кажуть, настоятельно рекомендую прийти, подивитися. І перш за все, це музика, ясна справа, послухати і поринути в цю просто фантастичну, геніальну музику Пучині. От, ну і подивитися дійство саме. Подивитися гру акторів, спів послухати. Ну, перш за все, опера – це спів. Послухати голоси. От, прекрасні наші, чудові голоси. Щось незвичайне, знаєте, відбулося. От що ми всі, от всі солісти, всі-всі, диригент, хор, балет, оце дійство все, оцей спектакль, це кожного разу щось народжується, і кожного разу щось інше, щось нове, і щось більше геніальніше, мені так здається. 2009 рік, першого разу я заспівала в Норвегії. Це була концертна версія. Це Трондхейм, таке містечко є в Норвегії. От, а потім вже в 2010 році вже театральна версія, це була постановка «Deutsche Oper Berlin». От. А це ось нещодавно був вже «Штатс-опер», тобто у Берліні є два театри оперних. То я вже і «Метрополітен опера» заспівала, і в Парижі «Бастіль», опера «Бастіль» от якраз цього сезону, на початку сезону. Потім в Х'юстоні, Сполучені Штати, знову ж таки. І Франкфурт, знову ж таки, Німеччина. Потім в 2013 році, в липні місяці, я заспівала її у Маріїнському театрі. То багато вже різних було постановок і прочитань, трактовок. Багато різних колег, партнерів, диригентів і так далі. Звичайно, все залежить від того, наскільки, наскільки точно нам вдалося втілити те, що ми зробили на сцені. Звичайно, від цього дуже залежить настрій
і відчуття, які відбуваються одразу після останнього акорду. Я вам хочу сказати, що відчуття, коли ти диригуєш виставу, і одразу після того, вони мало чим відрізняються для мене. Тобто повинен пройти якийсь час задля того, щоб все це пішло, щоб ти міг абсолютно заспокоїтись і навіть потім проаналізувати. Робити якісь висновки. Компліменти – це дуже добре, або якась критика – це дуже добре, але це повинно бути все на холодний мозок. І одразу це не відбувається. Це треба трошки дати часу, щоб все пройшло, все заспокоїлось, і тоді ти можеш давати якусь оцінку тому, що дійсно відбулося. Як правило, у мене це проходить навіть не на наступний день, а через день. Я можу спокійно проаналізувати і дати якийсь аналіз того, що відбулося на прем'єрі, на виставі. У мене одна думка. Я начебто, знаєте, народила дитину чергову. От у мене є двоє дітей, і це мені як дитина. От заспівана вистава – це продукт якийсь зроблений, як кажуть, ну, це щось таке живе начебто. Це в мене моє відчуття особисте. Я дуже щаслива, що я маю змогу співати взагалі цю роль, і, зокрема, в нашому театрі. Саме в такій трактовці, в таких костюмах і в такій сценографії, яка ближче до оригіналу. Творіння геніального Пучині, яке належить світовій мистецькій скарбниці, воно вічне. Воно буде звучати і через 100 років, і через 200 років, адже ті теми, які звучать в цьому творі – кохання, ревність, підступність – це весь той спектр почуттів, який завжди залишається актуальним, завжди притаманний такій істоті, як людина. We'll be right back.
знаєте, якщо режисер всім задоволений, йому треба йти на пенсію. Треба працювати щоразу, готуючись до кожного виконання, до кожної вистави, з кожним складом солістів. Але я можу пишатися тим, що я маю можливість долучитися до цього геніального творіння Великого Пучині. Це для мене велика честь, велика приємність. Як для мене це таке велике чудо. Чудо. Ну, просто, якби, ми навіть можемо до кінця не усвідомлювати, настільки це взагалі от щось незвичайне. На поклонах я відчуваю таку втому. Втому, знаєте, так от дійсно, як дитину народила, таке втома, втома тіла. І стосовно квіток, то я їх не дуже чекаю, розумієте? От, наприклад, чому? Це дуже приємно, коли така хапка цвітів. Дуже приємно, дуже вдячна всім своїм шанувальникам. Але, наприклад, за кордоном це не прийнято, квіти. Психологічно це дуже вже важко. Після вистави себе відчуваєш, ясна справа, що по-іншому, ніж до вистави. Але це така приємна втома. Приємна втома. І знову ж таки, я повторюю, що я дуже щаслива, що я в цій професії. І це моя робота, і така вона творча. І весь час є до чого прагнути. Оце дуже для мене важливо. Так, трапляється, це такий вибрас адреналіна йде, просто на сцені, так? І вже зазвичай вже нема ніякої енергії після вистави. Ну, інколи, якщо є друзі, які приїжджають здалеку чи просто приходять на виставу, я зараз вже намагаюсь трошки часу їм приділяти так само. Ну, трошки, тому що життя є життя. Люди хочуть трошки поспілкуватися, ті, що не бачили, давно не бачились, там, хочеться якось. Але так, за великим рахунком, хочеться побути на самоті і, знову ж таки, проаналізувати всю цю роботу. І, мабуть, так, якось більше на самоті хочеться побути. Це так в ідеалі. Не розмовляти ні з ким. От, так, начебто, це трошки стан цей. Він хочеться з нього і вийти, наче, з одного боку, і з іншого. Він ще тобі якби не дозволяє вийти. Не відпускає, знаєте? От. Тому що, знаєте, сопрано, от мої героїні, вони дуже часто, майже завжди, закінчують життя самогубством на сцені. Це і Леді Макбет, це і Тоска. От. Абігаїль, знову ж таки, випила отруту в кінці, розкаялась у батька свого Набуко, попросила пробачення за те, як вона себе вела до того. І ясна справа, що, знаєте, такі ролі вони відкладають відбиток, я думаю. Я в цьому впевнена просто. Є такі ролі, які я зараз, як кажуть, не дуже б хотіла співати. Стараюсь всіма силами трошки їх обходити, якщо є такі пропозиції від театрів. Навіть уже я не йду на те, що це престижно буде там десь Метрополітен або щось такого плану. Ну, немає вже цієї ейфорії, знаєте, вже трошки ставишся до вибору репертуару трошки вже по-іншому, ніж там колись 10 років тому, наприклад. І взагалі, мені здається, оцей проміжок часу між 30 роками і 40, 30 і 40 – це щось особливе, мені так здається. І це не тільки я про це говорю. Щось у цьому є, зрозумієте? Ну, і ясна справа, ролі так само, ви ж кажу, ще раз повторюсь, що, ну, але ми всі нормальні люди, маємо сім'ї, маємо друзів і спілкуємось. І я так бачу, що люди інших професій, їм дуже, дуже цікаво завжди от щось таке розпитати, так само от послухати щось про цю, там, наприклад, мою професію, як і що, це цікавить людей.
От. Ну, це дійсно, це така специфічна професія, дійсно.